Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це дідусь лісовичок. Він запрошує нас до себе у гості. А от про кого він буде розповідати, ми дізнаємося, коли впізнаємо, хто захований у малюнках з геометричних фігур. Малята, подивіться уважно, хто захований у цьому малюнку. Це лисичка. А з яких геометричних фігур зроблена лисичка? Із трикутників. Правильно, молодці! А хто заховався у цьому малюнку? Зайчик. А з яких геометричних фігур зроблений зайчик? Із кругів і трикутників. Молодці! А хто ховається у цьому малюнку? Це ведмедик. З яких геометричних фігур зроблений ведмедик? З кругів і прямокутника. Правильно, молодці! Діти, а як лисичку, зайчика та ведмедика можна назвати одним словом? Дикі. А чому вони називаються дикими? Тому що вони живуть далеко від людей, у лісі, і піклуються про себе самі. А яких диких тварин ви знаєте ще? Вовк, білка та їжак. Уже завершилися морозні холодні дні. Настала весна. З приходом весни деякі тваринки змінюють свої шубки. Як ви гадаєте, які це тваринки? Це зайчик і білочка. Правильно, зайчик взимку біленький, а влітку стає сіренький. Білочка також змінює свою шубку із сіро-білої на руду. Лисичка також змінює свою шубку. Її шубка навесні стає менш пухнастою та яскравою. Змінює свою шубку й вовчик. Він стає більш сірим і має не таку пухнасту шерсть. Навесні густа пухнаста шерсть звірів стає рідшою. Малята, а як ви гадаєте, чому? Це тому, що навесні стає тепліше, і їм не потрібна густа пухнаста шерсть. Кінець зими – це найважча пора для звірів. У всіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться молодими бруньками та зеленою травичкою. Якщо прислухатися, можна почути, що хтось шарудить, десь чути рикання. Це тварини прокидаються від зимового сну. Малята, як ви гадаєте, хто прокинувся від зимового сну? Ведмедик та їжачок. Правильно. Навесні у тварин народжуються діти. Дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молоком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх самостійно добувати собі їжу. Діти, а чи знаєте ви, що полюбляють їсти дикі звірі? Кому що до смаку? Давайте разом спробуємо з'ясувати, хто полюбляє їсти грибочки. Їжачок та білочка. А хто любить їсти м'ясо? Лисичка та вовк. Лисичка та вовк – хижі тварини, бо живляться м'ясом. А кому до смаку рибка? Ведмедикові.
А хто любить ласувати морквою? Зайчик. А кому до смаку капусточка? Зайчику. Хто любить ласувати горішками? Білочка. А хто полюбляє яблучка? Їжачок. А кому подобається малинка? Ведмедику. Молодці, малята! А тепер поставте відео на паузу і допоможіть білочці дістатися до горішків. Діти, про кого нам сьогодні розповідав лісовичок? Про тварин. А які це тварини? Свійські чи дикі? Дикі. Сьогодні ми дізналися, які зміни відбуваються у лісових мешканців навесні, чим тварини люблять ласувати. Малята, лісовичку вже час займатися лісовими справами. Тож дякуємо йому за цікаву розповідь про лісових мешканців. Діти, наша зустріч теж підійшла до кінця. Ви сьогодні молодці! До нових зустрічей! Бувайте!